І прийшов зі столиці штабу спеціального 72 листа. І він диктує нам, що ми повинні робити. Монополія на інформацію, монополія на правду, монополія на розподіл коштів. Я телефоную з папери. Так? Це є документ. Що ти говориш? Ми говоримо. Це я вже не тренуюсь 10 років. Реально. Я просто легітимний орган. Легітимний орган. Я його не бив в голову, я просто вживі. Захиститися від живитися взагалі. Кожен. Характерник знявся по своїй сімейній, роздав рекламу ті свої візитки, і я його не бачу взагалі. Кожен на цей візит, який не приїжджає, і від того місті він з вас виправить. Тому що кожен намет є собственник, який виїхав. Наметі є які вибирають. Я вам зробив просто розпросити. Все, що знаходиться на матері, є собственник народу. Я вам написав. Та придурок, отражатель, как тебе наш? Отражатель, смотри. Просто наивыверный. Я не можу, ми не знаємо примітивно, ти хміш для мене нікого не давайте ще раз попробуємо почути те, що я хотів сказати. Ну, постійно. По характеру, для того, що ти оголошив, просто кажи. Умовно, орган керівництва Майдану. Не зловив. Для нас авторитетніше, яке ми зробили. Обрати. Цей дурачок. На сьогоднішній день. Він таким характером. Майдан. Жінка почав вибувати. Він почав займатися Не той, що каже, я тебе прошу. По якому каналу? Якщо у нас контакт на Майдані, ми купували владу.